Рыжик на машине, владелец машины. А вы что, не брал лопату? Купил? Намотив? Я купил. Тысячу голень из карьера, бля. А. Привет. А ты что иди сюда взял? Ты бы была там? Чи ты сегодня приехал? Купил я тільки що в магазине. И привез бы мою прошлую лопату. Давно вступил, блядь. Блядь, ёб твою мать! Це вы насрали? Ёкарный, ты чё, как я такой натру, блядь? Ты кто ты насрал? Твою мать, иди дыр пупай, там дыр пупай нахуй. Ай-яй-яй-яй-яй! Короче... Прошлый раз, типа, я лопату купил специально, чтобы флаер делать, себе заныкал, а потом пацаны говорят, мы нашли лопату, то... Кто? Пацаны, типа, я говорю, это моя лопата, это я положу для себя, типа. А, тут? Бо мы ее все крали, да, потом они заныкали в нору какую-то, и говорят, мы не можем достать. Я говорю, блядь, чуваки, я купил лопату, все привез, вы его в нору закинули. И там нора 2 метра глубиной. То я купил новую, но новая уже в 2 раза дороже. Валюха, какие мы радио стяли, сделали с нами. Подкидывал заднее колесо, сейчас такие прям вверх. По заказу Мелы. Сейчас тестанем. Конечно. Сделали вылет, Миша. Пробуй прыгать. Я хотел максимум поглотить, чтобы не вылетать высотой, и он выкинул высоту. То есть, если сейчас дёрнуть, там будет высота, то... Все, кричи. Добрый вообще. Нифига себе. Ай, Мелой. Первый раз я сделал такой тявый вылет, что идеальный просто. Я не думал, что такой выйдет круто. И он очень приятный, очень. Самый приятнейший в жизни моей. Зробили офігенно крутий виліт, да? Але немає приземки під нього, плоскость, неприємно пригати. І тому ми вирішили сьогодні не кататись, а прокачати дзюрдзон. І робимо уклон в приземленні. І вже хватить часу, трошки і покатаємося. Головне зробити. Робота, прежде всього. У нас, блядь, ценяться не бурштин, а дури, блядь, отакі. Що ти скажеш по поводу того, що Ілюха буде свій перший трюк вчитися трьох? Трюк він іксап мій. Мій іксап ще? Що, Іля, ти готов? Доволен визначити. Ну давай. Ти робиш? І просто робиш тут, блін. Просто вирубай, типа, блядь, а може. Тупо зроби, попробуй, на пофіг. Ти ж в защиті, що тобі ще бояться? Нічого не случиться, да. Нічого страшно, тут м'яко даже руку не зламати. На плоске приземлення так було неприємно пригати, але ми зробили уклон і... Зараз ми його ще не трамбуємо, ставили рихлим і прикольно щось пробувати. Так розкатується. Вчим Ілюху трьох робить. Давай, Іля, роби! Я знімаю відео. Не засси. Даша, тривоченька спробувала. Ну страшно тут є, тут же ж м'яко. То типа, саме головне не викидувати байк. Бо з байками хоча б 270, помаленьку крутись, не засси, реально тут. Давай, Ілюха. Нет, страшно. Ох, ты не полетишь, ты чё, блядь? Там... Айлюх! Та, Илюха, ты добро летишь? О, давай, давай! Блин, вот сейчас она хотела закрутиться. Ну, Илюха, давай. Ну, Илюха, она! Ты уже настроился на то, чтобы выкинуть. Да, ты просто, типа, настроился, чтобы держать велик. Я тебе базар... Не выкидывай.
Ілюха, ну не викидай велик. Мене перехиляє отакою. Ти один з нашої тусовки трьоху тут не вмієш. Так що давай. Вступай в клуб трьохи. Ну, блядь, ти нормально крутишся, ти задолбав. Не викидай байк. Блін. Ну, чого ти викидаєш байк? Та він ноги самі відкидують його, блін. Держись, давай. Ну, Ілюха, ти. Воу! Нижній. Є-е-е! Але добре вже. Опа-па-па-па-па! Це Мелець сказав, дивиться на приземлення, дивиться на руку. Тепер із дропа всадиш на! Я дивлюся, і тепер коло воно приземляється. Ну. Блін. Так. Ба-ба-ба-ба! Просто дивиться на приземку, а я на руль дивлюся і думаю, чо? Давай, все. Малий професіонал, бо він розібрався в моїй проблемі. Реально, типу, я тупий, я не можу впавити. Ну, і бачите, забрався. Неправильное положение тела, поясни. Да. Что скажешь? Катаемся, мочимся один раз. На Бэме ты выехал на дёрт який день? Другий чи третий вже? На дёрте? Другий день, да, вроде? Трейли то само собой, сюда же. Другий день. Які трюки сьогодні? Ти 720 приземлив, ну, з ногой, правда? І вспоминаєш, швидко бачу трюки дуже. Фронт зараз будемо пробувати. Так, да, фронт будеш пробувати. Щас Ілюха пригне. Трьошку таке. Дивись. Ілюха! Ва, поїхав! Ілюха, ти... Давай! Ілюха, чуєш? Ти це, довольно, що я тебе заставив трьоху робити? Так. А якби не заставив, ти б сьогодні навіть не пробував би тут, правда? Бачиш, який прогрес, коли заставляють? Але можна, треба відноситися з умом до того, що заставляють, бо можеш ти не хотіти. І можеш впасти, щось зламати, і будеш винувати мене робити, а не дякувати. Чувак, там все жорстко вже було. Тіпа, кручусь, а потім дивлюсь, і все одно так дивлюсь, і мене, типа, на нас з рулем, типа, ухожу. Що, згадав? Фух! Бляха, як страшно старі трюки робити. Бо давно не робив, просто згадаю. На бармах ці нітяво катаємося. Я і Ілюха, Мели. Валим трюки, згадуємо старе. Ілюха навчили трьох. Мели згадує фронт. Да, Мели, давай! Твою мать, ти чо, який закрут був тягнув, ото вже пашко, ото вже... Закрут був добрий, тільки чуть більше скорості. О, блядь, вау! Нормально, нормально. Ну так і має бути на фронті. На подвесі все время катався, типу, трюки почти не робив, і просто брав когось хардтейл там зробити, і от взяв там в друга Айверсона хардтейл. І на ньому навчився фронт, пішов, землив і віддав назад байк і далі на подвесі катався. Тобто, просто знаєш, тільки напряжно, що тут оця яма, і перед вильотом треба правильно відхилитися і правильно закрутитися, типу. А тут оце, типу, перепадиці, і просто, типу, знаєш, там вжимається, держиться. А, все, я зрозумів, да. Да. Не співай. Бля, Паша! Ти ж добре крутився. Блять, що за хуйня? Блять, переключити треба нахуй. Ти що ти її собі на телефон скидаєш таку музику? Все в мене. Якийсь русський реп, хуй, блин. Рамштайн? О, було б добре, Рамштайн. О! Ти чо? Реально Рамштайн грає, мали? Фронтфліп тебе єбаний, бля. Давай! Осталось? Рамштайн включився, мали. А я думав, що з байком, мали.
Все, беру с собой, це мозло. Малий, давай! З тобою тут мозло! На! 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 Оу! Надо всадить якось. Ром, стой! Давай! Давай, якраз припів, рубай! Давай! Блін, хіба не зайшов? Там кручу, дай мені руки. Пішком, що на байк. Завжди страшно перекрутити, блін. Це ж єбасом чешеш, як там перекрутити. Ну, да. Что на колено став? Молиться будешь, что там? Так. Блядь, в точку не можу попасть. Тут вот пытаюсь, я тут... Кажешь? Я не пойду звідси, доки фронтфліп не скажу. Ну, правильно. Треба маму буде послати, щоб бутерброди кривоклав. Дизордер, не дивися, чи що? Ні, вряд. Треба дивитися дизордер і вчитися по ньому кататися. Там іксап роблять басаготі на 270 градусів. Все, я рішаю тобі віддихнути. Поїдемо на воду на днях, там взагалі поробиш дуже добре, і тут уверена з першого разу будеш. Так краще, ніж тут сили тратить зря на щось, якщо можна потратити сили на новий трюк. Краще. Ого! Ёб твою мать! Нахуй, сука, ты куда впав? Мать, блядь. Царева дворца, на! Столько нифига нема, блядь. Может, иди надо поесть, чтобы мама принесла, сказать. Силы даже бить. Даже не знаю, блядь. Сорвай вроде все. Ну чё? Спать не сделаешь. Ох! Ну. Сидим такі, і дивимося, типу, такий собака біжить, і дивимося, ну також, знаєш, отам, типу, стежка там. Ага. І коротше, собака біжить, дивимося, кроль хуярить, коротше. Він біжить, біжить на нас, коротше, пойдемо на нас. Потім, типу, і, виходить, там велик лежав якось, типу, і такий круг, типу. Ну. І він, коротше, біжить, тормозить, коротше, влітає в велик цей, поняв, щось там, фу-фу, такий. Отпригує, типу, отпригує якось на мене, поняв? Я, коротше, його також переправляю, типу, на мене, я думаю, блін, не цей, щось не зобразив схватить, коротше, бо страшно, такий здоровий, реально. Да, такий великий. Ну, такий, ну, крепкий. Коротше, також переправляю, а там Ілля цей ніц. Ну. Він теж його такий вниз, коротше, туди він злетів в яму. Бідненький побуяри, кролик. Так, туди, коротше, побуяри. Хороша стачка. Хорош. Сирок їсть собачка, добре, молочний. А чому це так? Все, пішла. Диви, яка розумна, дала, рукой наступила. Рукой наступила? Хороша ця собачка. Злежиш сир, дав. Піпончик собаці дати хочеш? Ні? А то вже мелий. Собака. Ох, як вона воняє, фу. Так, да, вона воняє дуже. Вонюча собака. Нам, Паша. Мели, дай-ка ще раз допусти. Це дуже добре, і його можна... Злизиш? Да. Потекло? Покапало, блін. О, ще тут. Як собака, я голодний, блядь. Собака дивиться, навіть не злизує, а ти злизує. Ти ще на футболці там вже. Де, уже злизав. Уже злизав. А ти наблюдає, думаю, це ви дурні. Ага. Ну, ласиньте. Знаєш, що не можна? Бачиш, розпитано. Ще будеш? Вже третій панчик ловить?
Ох, ти мала ще спять джем потічати. Я вже тебе дзирки їм. О? Ого. Та це не діляться панчиками. Закрив зразу. Закрив, да. Собака любить панчики мали. Купе. Все, а тепер відійди. Все, бери. На. Бери. Не, бери. Ти лопату збирає міху. А ти відійди просто. Ай, в мене сперта. На, відкривай, коротше, подавай, як ти відкриєш. Оооо, куди ти? Якщо в пачці, то треба втікати, бо думаю, що багато. Да? Може дітям несе? А, може так, да, комусь. Операція пішла. Морду всунула. О, відкрилася. Що ти, собачка, все? Поїла? Поїла? Що ти на нюхаєш? Куди ти? Я мусор хочу викинути. Ти чо? Головний тепло з рота.